Вітаю, друзі! З 1 липня Угорщина головує у Раді Європи. А уже 2 липня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідує Київ. Під час вчорашнього візиту Орбан високо оцінив мирні ініціативи президента України Володимира Зеленського, але відзначив, що для їх реалізації потрібно занадто багато часу. А мир світові і Європі потрібен уже зараз, тому Орбан пропонує Україні просто припинити стріляти, тому що поки говорять гармати, не можуть працювати дипломати. Паралельно із візитом Орбана до Києва міністр закордонних справ Угорщини Сіярто зателефонував до свого колеги на Росії, міністра закордонних справ Лаврова. Сторони традиційно обмінялися люб'язностями, і Сіярто також високо оцінив мирні ініціативи Росії, які періодично озвучує або Путін, або Лавров. А також сторони, тобто Сіярто і Лавров, закликали Київ дотримуватися прав національних меншин. Якщо до всіх цих подій додати ще 11 непублічних вимог з боку Угорщини до України в рамках оцих всіх дискусій щодо вступу України до Євросоюзу, до цього візиту занадто багато запитань. А якщо ще сюди підтягнути телефонну розмову між Остіном і Андрієм Білоусовим, а потім вояж делегації Росії з Москви літаком до Вашингтону, то тут теж виникає багато запитань. Хоча українські експерти сходяться на тому, що Орбан, звичайно, він експлуатує головування у Раді Європи, експлуатує на користь Угорщини, і якщо вже його з кимось асоціювати, то це з Пекіном, тому що саме Пекін висуває таку більш адекватну мирну позицію замороження війни, замороження конфлікту, як вони кажуть, по лінії розмежування. Тому що Орбан привіз саме таку ініціативу – заморозити конфлікт по лінії розмежування. Тому що оскільки поки стріляють гармати, не можуть працювати дипломати, Орбан це все пояснює тим, що дипломатичне врегулювання найкраще робити тоді, коли сторони не воюють між собою, не застосовують зброю. Ось така логіка. Отже, багато інтерпретацій, а що ж саме привіз Орбан? Для того, щоб зрозуміти, з якою позицією приїхав Орбан, треба бачити всю ситуацію загалом. І я не випадково згадав про 11 прохань або вимог від Угорщини до України. Ці вимоги були висунуті на зустрічі, напівтакій таємній зустрічі. Вона, в принципі, не таємна, але вона неофіційна. В Ужгороді. Оце бажання зустрічатися десь на задвірках, проводити неофіційні зустрічі, у нас ніяк не можуть зрозуміти, це явна патологія, у нас ніяк не можуть зрозуміти, що політика – це публічна і відкрита діяльність. Особливо, якщо це політика, яка відповідає канонам і нормам політики. Кожне політичне рішення – це етика. Етика не передбачає прихованих якихось дій. І якщо дії приховані, то значить це не етика і не політика. Тому що політика не може бути аморальною, неетичною. Це важливо розуміти. Отже, в чому перший порок оцих 11 вимог? Угорщина соромиться їх висунути офіційно. І наша дипломатія, наша сторона дозволяє собі приймати ці вимоги неофіційно, а потім обурюватися. І ми дізнаємося про ці вимоги десь через кілька місяців, шляхом якихось там зливів в засобі масової інформації. Зокрема, «Європейська правда», головний редактор «Європейської правди» Сидоренко, він нарешті нам пояснив, в чому полягають ці 11 позицій. Якщо їх узагальнити, то ситуація є наступною по 11 позиціях. Сіярто і Орбан, вони лобіюють інтереси етнічних угорців, мадяр тут в Україні.
і захищають їх право не знати української мови. Фактично, Угорщина має претензії територіальні до України, тому що ці претензії, в принципі, вони пов'язані із розподілом світу після Другої світової війни, і ми тут знаходимося в непростій ситуації, тому що росіянам і полякам можна вказати на двері, якщо щось не так, чи молдаванам, чи ще комусь, в тому числі і євреям, то угорцям так не вдасться сказати, тому що вони живуть на своїх природних етнічних територіях, це насправді. І саме сталінські імперські апетити так навмисно це все поділили, тепер так виходить, що це викликає досить серйозні проблеми. І враховувати і інтереси етнічних меншин потрібно. І насправді угорці є етнічною меншиною, на відміну від росіян чи поляків, які тут не є етнічною меншиною, тому що це заїди. Причому, щодо росіян, ворожі заїди. Це ніяка не етнічна меншина. Це, якщо їх якось трактувати, це ворожа більшість. Більшина, якщо так можна висловитися. Так ось, фактично, Угорщина грає вдовгу і хоче, і претендує не просто на хуст Берегово і Ужгород, а вона претендує на все Закарпаття. І хоче виховати покоління людей, які не будуть знати української мови, і, відповідно, абсолютно природно стане відходу цих земель до Угорщини. Тобто це гра вдовгу. Отже, якщо ставити запитання, з чим приїхав Віктор Орбан, і давати на нього відповідь, то я дам свою відповідь. Вона відрізняється від відповіді практично всіх експертів. Значить, яка пропозиція від Орбана? Пропозиція наступна. Віддайте мені Закарпаття, віддайте Угорщині Закарпаття через певний час, 5-10 років, а ми посприяємо тому, щоб Росія задовольнилася уже анексованими територіями, суходолом від Маріуполя до Криму. Для того, щоб ми вийшли до Путіна з такою пропозицією, а Путін ще не розглядає такої пропозиції. Нам потрібна попередньо ваша згода. От якщо ви нас переконаєте у тому, що ви насправді готові віддати від анексовані території, відкупитися цими територіями, то тоді ми до Путіна підкотимо. Ми не знаємо, чим закінчиться ця розмова, але ми обіцяємо, а це серйозна сила, я, Орбан, головуючий в Раді Європи, представник Угорщини, мій колега Сі Цзіньпін, Китай, підтягнемо Китай, глобальний південь, і ми Путіна вмовимо це зробити, щоб він задовольнив свої апетити. Тому я, Орбан, я від Орбана кажу, я Віктор Орбан вважаю, що це дуже пристойна пропозиція. Віддайте нам Закарпаття, а ми вам стабілізуємо лінію фронту і взагалі знімемо це питання. Путін задовольниться анексованою територією. І все буде нормально, і ми будемо так жити. Оце пропозиція Орбана для тих, хто шукає, з чим він приїхав. Так? Тобто це важливо розуміти. Як взагалі бути? Тому що тут є ще декілька інтерпретацій. Мовляв, Орбан хоче продемонструвати Раді Європи, що він відображає інтереси більшості європейців. І він погоджується нанести такий, здійснити візит ввічливості і продемонструвати також підтримку, удавану підтримку, але в рамках, скажімо так, солідарності з Європою, ризикуючи, безперечно, наражаючи себе на небезпеку, наражаючи себе на гнів Москви, тому що Кремль уже сказав, що він нічого доброго не чекає від візиту Орбана, він не вирішить ніяких російських там інтересів. До речі, Орбан себе поводив дуже делікатно, дипломатично, сказав, що він не наполягає на цьому плані, але це на подумати, ви так от подумаєте. Значить, я розцінюю цей візит, цей прийом, оцей важливий момент, оцей прийом, як дуже серйозним прорахунком міжнародної політики. Тому що приймати Орбана – це помилка або навіть злочин. Це дуже неправильно. Орбану треба було дати по носі і демонстративно показати світовій Європі, що ми таких покидьків, як Орбан, не приймаємо. До тих пір, поки він не переінакшиться, не змінить свою позицію.
Щось ми мали зробити подібне до того, що ми зробили на початку війни з президентом Німеччини Штайнмаєром за його формулу миру і взагалі за його поведінку. І загалом наш посол Мельник дуже правильно поставив на місце Німеччину, незважаючи на те, що ми були залежні від німецької допомоги. І, як показала практика, це дуже дієвий і правильний захід. Німеччина, що може, те робить, незважаючи на те, що їй так дали не просто по носі, а під потилишника. І натягнули на очі кашкета Штайнмаєру. І правильно зробили. А Орбану треба було зарядити просто в п'ятак. І сказати, що нікуди ти сюди не приїдеш, ніхто тебе тут не хоче бачити. І ти мудак, Орбан. І все. І це було б значно дипломатичніше і краще. І, повірте, результати були значно серйозніші. Але ми підходимо до найголовнішого. Чому було прийнято рішення здійснити прийом Віктора Орбана? Це бажання Зеленського влізти там, як не через двері і навіть не через вікно, а через якусь шпарину чи квартирку в Євросоюз, раз в НАТО не беруть? Чи це насправді спроба знайти медіаторів або посередників для того, щоб відкупитись територіями? Відповіді на це запитання поки що немає. Поки що зручно це все пояснювати патологічним бажанням впертися в ЄС, туди, куди нас не запрошують. І тому ми прийняли країну, яка головою в Раді Європи. Але зрозуміло, що навряд чи це все буде зроблено, навіть якщо ми виконаємо 11 прихованих, непублічних вимог від Угорщини. І тут взагалі багато питань виникає з цими 11 пунктами, тому що навіть якщо це буде обмін на членство в Євросоюзі або сприяння там переговорів, то фактично ми вступаємо в Євросоюз, віддаючи Закарпаття, і у нас ще Росія і фронт. Так? Такий момент. Тобто все це виглядає дуже мутно і ризиковано, але традиційно для нашої дипломатії і для позиції Зеленського. От візит Орбана ставить значно більше запитань, ніж його інтерв'ю колумністці The Philadelphia Inquirer, оцій пані Рубін, значно більше ставить запитань. Відповіді ми не можемо отримати, але вже наші експерти, і не тільки експерти, і загалом військові з підозрою ставляться до цього візиту Орбана. Тому що, я ще раз наголошую і підкреслюю, не можна зрозуміти це з метою знайти медіатора і використати Орбана і Сі Цзіньпіна для якихось сепаратних перемовин з Китаєм, чи це просто намагання впертися в Євросоюз. Поживемо, побачимо. Так би я прокоментував вчорашній візит 2 липня прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до України. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.